А що, як ми у цьому світі не просто так? Що, як нас об'єднує щось справді божественне? Уявіть, подорож 90 мільярдів світлових років на раз. Твій батько здійснив одне відкриття. Фантастичне і небезпечне. Він потрапив у пастку темряви, що стрімко поширюється всесвітом. І зупинити її може тільки одна людина. Ти маєш боротися. Я знаю. Випробуванням стане кожен твій крок. Не вір нічому. Зайчику, іди вечеряти. Загубились. Єдине, що рухається швидше, ніж світло, це темрява.